В ефірі новини, в студії Ірина Олах. Вітаю. Групу нелегальних мігрантів зі Шрі-Ланки утримували в будинку у селі Малий Березний двоє місцевих жителів 58 та 35 років. Про це розповіла речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. Справу відкрили за незаконне переправлення людей через державний кордон. Які, ймовірно, громадян Шрі-Ланки утримували місцеві мешканці в власному будинку з метою в подальшому переправити їх незаконно через кордон до країн Європейського Союзу. Відповідно, за це вони повинні були отримувати грошову винагороду. Наразі слідчі вже розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України. Один раз у день дезінфікують комунальні автобуси «Електрон» в Ужгороді. Про це повідомив директор комунального підприємства «Ужгородський муніципальний транспорт» Віталій Готра. Триває така процедура 20 хвилин для кожного автобуса. За словами Віталія Готри, спочатку їх миють, далі дезінфікують спеціальним розчином. Дезінфікує його розпилюванням препарату спеціально. Це проводиться для того, щоб запобігти розмноженню бактерій, інфекцій і так далі, тому подібне. Це антибактеріологічний, противірусний засіб, який там вбиває повністю всі мікроби, яким управляється відповідно міська лікарня, поліклініка, всі медзаклади, медустанови в місті Ужгороді. І відповідно цим засобом будуть оброблені автобуси. Це відповідно вимушений захід, так, і він проводиться постійно. Повна обробка буде проводитися відповідно кожного дня для того, щоб мінімізувати різні якісь поширення вірусних інфекцій під час пересування пасажирів автобусів. Про виконану роботу у 2019 році звітував 5 березня ужгородський міський голова Богдан Андріїв. О 17-й годині він розпочав свій 40-хвилинний звіт, потім жителі Ужгорода ставили питання. Деталі в сюжеті Андрія Андрусяка. На нашій вулиці взагалі немає каналізації. І вулиця наша перша від Горян, вся горянська вода, ну по історії, що Горяни вище, все цікається туди. Люди просто живуть у фекальних вонях. Були люди із відділу капітанів, будівництва. Ви ж направляли, були з водоканалу. Обстежили, що дійсно ця вся вода є спеціальний вонючий канал, яка спускається на нашу вулицю. Ну, невже не можна вирішити це питання? Скільки разів ми можемо вдати? Мені просто вже навіть незручно. Скільки разів одно і те ж говорять? Ми знаємо про проблему вашої вулиці. На цій ж вулиці на Степана Разіна, там, наприклад, і на тій, там Івана Ваша чи на Любій Дурі, точно такі живуть люди, як і ви, розумієте, так? Одночасно в цьому місті ми все зробити не можемо. Тому в 20-му році ми це програмі передбачимо, так, освітлюємо. Ми будемо планувати провести всі роботи у вас. Я знаю про вашу, ну, пам'ятаю про вашу вулицю. Я би дуже просила, тому що мені вже просто незручно 5-й або 6-й раз ходити ще людьми сюди. Великий зал Ужгородської міської ради. Мешканці міста слухають звіт Богдана Андрієва за 2019 рік. 21 грудня 2018 року в ефірі програми «Суспільного мовника» «Звіти наживо» міський голова Ужгорода сказав. За 2019 рік ми повністю плануємо завершити капітальний ремонт площі Шандори Петрів, викласти природню бруківку, яку ми демонтували з раніше ремонтованих вулиць. Це Перемога, це Швабська, це Шумна, значить, це природній камінь буде викладений по периметру всієї проїжджої частини площі Шандора Петрів. І, відповідно, будуть замінені тротуари також по периметру всієї площі Шандора Петрів. 5 березня 2020 року площа Петрів в Ужгороді виглядає так. Також 2018 року Богдан Андріїв сказав про заплановані зміни в громадському транспорті міста. Вже в наступному році ми запустимо ще з нового району додаткові автобуси, і в транспортних засобах будуть встановлені валідатори, де можна буде зчитувати кошти за проїзд в транспортних засобах. Автобуси за новим маршрутом номер 24 Дравці-Ужну почали їздити в Ужгороді 26 листопада 2019 року. В нових електронах можна розрахуватися безготівково з 1 лютого 2020 року. Також Богдан Андріїв говорив про включення мікрорайону Малий Галагов до спадщини ЮНЕСКО. Моїм розпорядженням створена робоча група, яка займається описом об'єктів, які можуть попасти у спадщину ЮНЕСКО. Вона зараз працює. Деякі представники цієї групи були з делегацією заступника мого у Дармштаті, у Німеччині, де також ми спілкувалися з фахівцями, які вже трохи далі просунулися, ніж ми, в частині можливого внесення наших вулиць чи наших там пам'яток архітектури у
список спадщини ЮНЕСКО. Навіть розпочали певні якісь дії по їх інвентаризації, по взагалі документуванню, і паралельно проходять зовсім дивовижні речі. Тут надбудова, наприклад, двох поверхів на вулиці Довженка, чи надбудова знову двох поверхів на вулиці біля будинку народного здоров'я, біля площі Народної. Тобто воно якось не клеїться. Звітування міського голови перед виборцями є вимогою закону України про місцеве самоврядування, розповідає представник громадської мережі «Опора» на Закарпатті Ярослав Гулан. Закон вимагає, що раз у рік мер кожного міста і села має зустрічатися із громадою. Ну, наразі в Ужгороді ця норма закону дотримується, що вже позитивна практика. Звіт Богдана Андрієва про виконану роботу у 2019 році тривав 2 години. Андрій Андрусяк, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному. Шевченківські дні стартували сьогодні в обласному центрі. Об 11:30 на площі Народній в Ужгороді розпочався захід, присвячений пам'яті письменника. До пам'ятника Шевченка поставили квіти. Далі актори обласного драмтеатру прочитали уривок із вистави про життя письменника «Думи мої думи». Перед присутніми виступив духовий оркестр музичного коледжу імені Дезидерія Задора. За словами диригента Ференса Томича, виконали композиції на слова Тараса Шевченка та народні пісні. В нашому виконанні сьогодні звучав заповіт, всім відомий, і думаю, що дуже актуальний у сьогоднішні дні, адже ми будуємо нашу Україну, і я думаю, що всі слова, які Кобзар далеко у свої часи це писав, я думаю, сьогодні вони відбуваються і здійснюються. В кінці вже українські наші марші ми виконували «О, Україно». І виконувала на кобзі, виконувала теж бандуристка на слова Шевченка «Зоря моя ясна». До 31 травня включно ужгородські школи та навчально-виховні комплекси будуть приймати заяви на зарахування до 1 класу. Про це сказала начальниця відділу закладів освіти Ужгородської міськради Жанна Дуденець. Відповідно до законодавства, право на першочергове зарахування мають діти, які проживають на території обслуговування закладу освіти. Більше в сюжеті Оксани Ушакової. Ужгородка Людмила Коприч пише заяву на зарахування свого сина до 1 класу школи номер 5 в Ужгороді. По-перше, вона мені підходить по території проживання, це дуже зручно, не треба добиратися транспортом. На перших періодах будемо водити ми з чоловіком, а потім це нам дуже підходить, і він буде ходити самостійно. 9 заяв для зарахування до 1 класу подали в цю школу за 3 дні, розповідає директорка Івета Цигульняй. Заява заповнюється при секретарі, здається 2 копії, 2 медичні довідки, оригінали форми 086 і 063, здається копія свідоцтва про народження дитини і довідка, яка посвідчує про проживання дитини на території нашого закладу. За кожною школою міста закріплений перелік вулиць для першочергового зарахування, каже начальниця відділу закладів освіти Ужгородської міськради Жанна Дуденець. Першочергове право на зарахування у заклад освіти мають ті діти, батьки яких надали відповідний підтверджуючий документ. Вони не зобов'язані це робити, але тоді вони не зможуть використати своє право на першочергове зарахування. Перелік цих підтверджуючих документів досить обширний. Це і копія паспорта одного з батьків, це і будь-який документ, який підтверджує право на володіння житлом, це довідка про місце реєстрації, це договір оренди або найму житла. За словами Жанни Дуденець, подати заяву до школи на зарахування до 1 класу батьки можуть до 31 травня. Оксана Ушакова, Віктор Пойда. Новини на Суспільному. Це всі новини на цей час. Наступний випуск о 17:00.